Розпочинаємо новий робочий тиждень разом. Вітаю усіх незламних. 12 червня – це означає, що 474-й день Україна і всі українці, згуртувавшись, протистоять повномасштабному вторгненню Росії. Будемо стояти до самої перемоги, пройшовши крізь вогонь і воду. Щодо великої води на Херсонщині, її рівень у затоплених населених пунктах Херсонської області продовжує спадати і вже знизився на 64 сантиметри та становить 3,29 метри. Про це розповів голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Затопленими залишаються 46 населених пунктів Херсонщини, з них 32 на лівому березі та 14 на правому. При цьому окупанти перешкоджають проведенню евакуації з лівобережжя Херсонщини та намагаються блокувати її. За інформацією пана Прокудіна, 11 червня під час евакуації цивільних людей з лівого берега російські військові відкрили вогонь. Троє людей загинуло, щонайменше 23 травмовано. Вони стріляють у спини. У відповідь на цинічні вбивства цивільних ЗСУ примножують цифри ліквідованих рашистів. За минулу добу Росія втратила в Україні ще 540 своїх солдатів. Загалом, з початку повномасштабного вторгнення росіяни вже втратили понад 216 тисяч військових, повідомляє Генштаб. Також протягом минулої доби українським захисникам вдалося знищити 5 танків, 5 бронемашин та 10 артилерійських систем. До новин, на які ми завжди чекаємо, одеські морпіхи у рамках контрнаступальних дій звільнили село Сторожеве Донецької області, яке було захоплено росіянами з березня 2022 року. Під час операції наші воїни знищили близько 50 російських загарбників і 4 взяли у полон. Зазначимо, це вже четвертий населений пункт, звільнений українськими воїнами за останню добу на південно-східному напрямку. Днями стало відомо про звільнення сіл Благодатне, Нескучне та Макарівка Донецької області. І ще одна гарна звістка. 11 червня Україна в контексті здійснення ще одного обміну полоненими з країною-агресоркою повернула на батьківщину майже 100 захисників, з яких 93 рядових та сержантів, а також 2 офіцерів. До своїх родин їдуть, зокрема, полонені з Маріуполя, ЧАЕС, острову Зміїний, з-під Бахмута, а також захисники Азовсталі. Вдалося повернути і учасників спецоперації, які летіли гелікоптером в оточений Маріуполь на Азовсталь. Багато наших перебували у полоні пораненими. Чекаємо на звільнення і повернення додому живими і неушкодженими всіх бранців Кремля. Далі до новин життя Кременчуцької громади. Дивіться наші сюжети з понеділка по п'ятницю о 18 та о 20:40. Наші новини також у Фейсбук та на Ютубі. Тільки вперед і тільки до перемоги. Слава Україні! Доброго дня всім! Останній тиждень в Кременчуцькому районі пройшов доволі напружено. Всі ми стали свідками того, що повітряні тривоги, особливо в нічний час, лунають часто. Тому хочу звернутися вкотре до всіх мешканців, щоб по можливості ніхто не ігнорував сигнали повітряної тривоги. Це дасть можливість зберегти життя і здоров'я, як своє особисте, так і близьких вам людей. Зараз активована робота і проводиться дуже активно по всім громадам Кременчуцького району та й в цілому Полтавській області щодо обладнання протирадіаційних укриттів, бомбосховищ і найпростіших укриттів. Це дуже важливо, враховуючи тенденції останнього тижня, останнього місяця. Хочу нагадати, що на території Кременчуцького району в нас є всього 652 об'єкти, в яких можна захиститися від обстрілів. Ці об'єкти розташовані на території Кременчуцького району. І із 652 об'єктів станом на сьогоднішній день, на 12 червня, у нас в готовності 586 об'єктів. Тільки 10% об'єктів не готові прийняти громадян. І ми зараз з громадами дуже активно працюємо над тим, щоб їх відновити як можна швидше. Загалом, найбільше сховищ і протирадіаційних укриттів на території Кременчуцького району. В Кременчуцькій територіальній громаді 120, в Глобинській 70, в Градівській територіальній громаді 22, в Горішньоплавницькій громаді 178 таких укриттів. Протягом останнього тижня працювала комісія, до складу якого входили також працівники ДСНС, і перевіряли ступінь готовності всіх сховищ протирадіаційних укриттів на території Кременчуцького району. То самими актуальними на даний час залишається питання по ремонту 16 сховищ протирадіаційних укриттів
на території Кременчуцького району, які є в комунальній власності, а також визначаємо долю двох сховищ, які є державної власності, які потребують ремонту. Загалом із 66 об'єктів, які потребують додаткової підготовки, то саме актуальні якраз ці 18 об'єктів, які перебувають в комунальній державній власності. Над цим будемо працювати, відповідні завдання територіальні громади отримали. Загалом з цих 18 об'єктів, що я назвав, то один об'єкт – це на території Горішньо-Плавненської територіальної громади, один на території Градівської Оболонської територіальної громади, 5 об'єктів на території Глобинської територіальної громади і 8 об'єктів на території Кременчуцької територіальної громади. Про школи я вам повідомляв, що в нас контрольна відмітка буде 15 червня по готовності шкіл. Зараз тривають ремонтні роботи по школам, по багатьом школам Кременчуцького району. Тривають підготовка проектно-кошторисних документацій і активно працюють всі над тим, щоб забезпечити наших діточок належними умовами, і ми могли повноцінно війти в новий навчальний сезон. Але контрольні відмітки в нас починаються з 15 червня, тому достеменно, хто як справляється з цими, з вирішенням цих проблем на території громад, ми вам почнемо вже повноцінну інформацію доводити після цього терміну. Вам щось відомо про те, що намагаються за підписом Луніна з кременчуцьких підприємств взяти кошти на допомогу ТРО? Ну, інформація до мене така надходила. Мало того, що це шахраї, можу відверто повідомити, що коли телефонують і представляються представниками податкової, були такі випадки, представниками органів виконавчої влади. На самом ділі є факт, ну, є інформація, що представлялися очільником Полтавської ОВА, очільниками податкової служби, то це все шахраї. Будь ласка, ні в коєму разі не ведіться на таку інформацію і одразу звертайтесь до органів правопорядку. На протязі останніх двох неділь ми розпочали роботу по перевірці делегованих повноважень територіальними громадами. Такі перевірки проведені на території Оболонської територіальної громади, Новогалішинської територіальної громади, Омельницької і Новогалішинських сільських рад. На цих же територіях, коли проводились перевірки, я проводив прийом громадян. Одне із питань, яке задавали на території імені Оболонської територіальної громади, що перевізники не можуть повноцінно виконувати свої функції із-за того, що є недоброчесна конкуренція з боку інших перевізників, які діють безліцензійно. Така інформація передана до органів правопорядку, і ми зараз слідкуємо за тим, щоб рішення щодо дотримання законодавства на території цієї громади, вимоги були виконані. Враховуючи, що зараз складні часи, і ви ж бачите, який стан доріг в Кременчуцькому районі, то ми запроваджуємо партнерський підхід до відновлення автомобільного покриття на території Кременчуцького району. Що це значить? Ми залучаємо до цієї роботи великий соціально відповідальний бізнес, який допомагає відбудові автошляхів. Наприклад, деякі крупні компанії на території Глобинської територіальної громади, Займацької, Градівської територіальної громади. Це в основному агрохолдинги, які використовують дороги місцевого значення для перевезення своєї продукції. Тому ми поєднуємо ці зусилля, бізнес, влада, громада, для того, щоб ми разом могли відновлювати такі дороги. Загалом, коли ця робота буде завершена, плануємо залучити до 10 підприємств, які зараз розташовані на території Кременчуцького району, до цієї роботи. І коли ми проведемо роботи по ремонту таких робіт, ми вам зазначимо, які саме дороги нам вдалося відремонтувати. Але зараз про це розмовляти зарано, треба спочатку виконати роботу. Якість питної води у Кременчуці відповідає санітарним нормам.
Спеціалісти лабораторії водоканалу виконують цілодобовий контроль якості води на всіх етапах водопідготовки та перед подачею до мереж міста. Як звітують, станом на 12 червня рівень забарвленості води у Кременчуцькому водосховищі залишається стабільно підвищеним. Водночас відхилень за мікробіологічними та фізико-хімічними показниками у водопровідній воді не зафіксовано. Родинам загиблих від російського ракетного обстрілу торговельного центру «Амстор» до річниці трагедії виділять фінансову допомогу. 22 сім'ї на встановлення пам'ятників отримують по 17 тисяч гривень. Відповідне рішення було ухвалено під час сесії міськради. Також 100 тисяч гривень отримає сім'я Лариси Коханівської, яку рішенням суду визнали загиблою. Минулої доби поліцією Полтавщини перевірено понад 620 осіб та 460 транспортних засобів. Як наголошують правоохоронці, у зв'язку з необхідністю усунення ризиків та захисту населення від ворожих зазіхань, забезпечено систематичний моніторинг дотримання обмежень воєнного стану, контроль міграційних процесів, а також здійснення заходів щодо виявлення можливих пособників ворога та осіб, причетних до діяльності російських диверсійних груп. На Полтавщині продовжує зростати кількість випадків хвороби Лайма. Протягом тижня зафіксували 17 нових випадків. Більшість із них виявлено на території Полтавської громади. Про це повідомили в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Крім того, в області зареєстрували 5 випадків скарлатини і 10 випадків вітряної віспи. 32 малюки народилися у Кременчуці за минулий тиждень. Цього разу хлопчиків більше, ніж дівчаток – 18 проти 14. Зокрема, у пологовому відділенні лікарні «Правобережна» на світ з'явилися 4 хлопчики, а у Кременчуцькому перинатальному центрі – порівну – 14 хлопчиків і 14 дівчаток. Звання Героя України посмертно кременчужани просять присвоїти військовослужбовцю Юрію Антоненку. Відповідне електронне звернення було опубліковано на сайті президента України. Снайпер першої категорії, старший сержант 13-го окремого стрілецького батальйону 110-ї окремої механізованої бригади загинув 11 лютого 2023 року у районі Авдіївки Донецької області внаслідок ворожого танкового обстрілу. Колишній десантник до 24 лютого 2022 року був заповзятим борцем з браконьєрством у ландшафтному заказнику загальнодержавного значення «Сулинський» і відразу після початку повномасштабного вторгнення пішов добровольцем боронити Україну. Юрій Антоненко з 2004 року і до самої смерті пропрацював на керівних посадах у системі органів рибоохорони. Колектив управління Державного агентства меліорації та рибного господарства Полтавської області, рідні та інші громадяни, які з великою повагою ставились до загиблого воїна, колеги, просять розглянути петицію про присвоєння військовослужбовцю Збройних сил України почесного звання Герой України посмертно. Йдеться у петиції. На сьогодні зібрано 7280 підписів. Не встигли волонтери відвести гумдопомогу херсонцям, зібрану кременчужанами, як вже повним ходом у штабі благодійного фонду Артема Марченка кипить робота з підготовки нового вантажу, цього разу на фронт. Військовим готують ось таке різнотрав'я, незамінне для супів і борщів, і цього аромату вам просто не передати. Тут у нас і м'ята, і меліса, і укроп, і цибулька. Це теж все буде вкладатися в супові набори. Відправляємо так хлопцям, а хлопці з задоволенням вже готують їжу і додають зелень до своїх страв. Люди, які привозять нам і допомагають зеленню, привезли нам, самі ж нам допомогли її перемити всю, порізати, відібрати товсті стібільки, які є. Все це розкладаємо на сушарки. У нас дві сушарки, дякуємо, опять же, людям, які нам допомогли придбати ці сушарки. І сушарки в нас працюють майже цілодобово, поки ми тут знаходимося на складі, поки вони працюють. І апельсини, і лімони, і яблука, і це все також відсилали всі смаки. Смаколики відсилали теж нашим військовим, їм дуже подобається. Навіть якщо одна долька сушеного лимону додається до чаю, це дуже смачно. А ще із настанням літа дещо змінюються військові потреби. Так, на сьогодні серед запитів номер один – репеленти. В минулому місяці, в травні, ми відкрили збір на спреї від комах і шкідники, які трапляються в наших лісах. Тому люди, які нам донатили гроші, ми закупили всі спреї, намагалися купляти більш надійні.
Дякуємо людям, які закупляли і приносили нам вже готові. Також зараз наразі дуже потрібні отакі пружинки. Хлопці дуже радіють, коли в посилках приходять дитячі малюнки. Вони дуже радіють, вони з ними фотографуються і навіть складають і носять з собою такі малюнки, тому що дитяча турбота за військових – це майже саме головне, ради чого хлопці там стоять, заради чого. Тому, дітки, будь ласка, малюйте. Малюйте для наших хлопців, малюйте для військових. Це все поїде, це все ми передамо. У хлопців навіть на стінах є цілі галереї таких малюнків, де ви бажаєте перемоги і кричите героям слава. Тому слава нашій Україні, слава нашим захисникам. І дякуємо всім за допомогу. Разом переможемо. Це з цього нас обстрілювали. З цього стріляли прямо з території цирка. Вон там ззаді білий вагон стоїть, коло нього стояла БТР, і вони лупили з нього вдаль туди по ТРО. А це ті патрони, що вийшов я і зразу знайшов коло свого вагона. Коли розпочалась повномасштабна війна, артисти циркового колективу «Вогник» були на гастролях у Херсонській області. Їх цирк «Шапіто» знаходився біля ТРЦ-фабрика. ТРЦ спіткала лиха доля, потім він згорів. А працівники колективу 8 місяців та 12 днів охороняли цирк, аж поки не прийшли ЗСУ. Керівник Владислав Голуб згадує, це були дуже важкі місяці. Сам він навіть отримав поранення. Останні наші новорічні вистави проходили вже в Маріуполі, потім Бердянськ, потім Каховка і Херсон. В Херсоні ми вже зустріли війну. Відпрацювавши один тиждень, на другий тиждень вже розпочалася війна. Ми знаходилися в такому місці 5 кілометрів до Антонівського моста і 10 кілометрів до Чорнобайки. І то воно все літало понад нами і сипалося на нас. І кожен день чогось чекаєш. Жінок і часть колективу заховали в сховищі. Але ми не могли тоді всіх чоловіків відправити, тому що зайдуть, гранату кинуть і все. Ми ще раз пройшли отак поміж нас. Ми втратили одну машину, у нас же один автобус просто вщент розстріляли. Цирк зберегли, трошки постріляний, трошки десь осколками посічений, трохи таке трохи є. Є поранені, є зникли безвісті, людина поїхала маму спасати, так от досі ми вже більше півроку не можемо знайти свого артиста. Незважаючи на складну історію, після деокупації колектив зібрали, удосконалили програму і почали виступати. Запоріжжя, Дніпропетровська область, Кропивницький, а тепер і Кременчук. Програма досить велика, об'ємна. Всі номери працювали в стаціонарних цирках, якісні, високої якості, всі професіонали. І ми намагаємося, щоб щось світле, добре і хороше дати дітям. Щоб не була лише війна, і щоб ми украли в них якусь оцю частину дитинства. Намагаються нам це нав'язати, щоб ми були в сльозах і печалі, але ми все одно боремося, ми намагаємося підняти настрій. Програма має патріотичний настрій. Від щирого серця, від цього колективу хочемо побажати вам мирного неба над головою, добра та любові в серці, міцного здоров'я, а саме головне, щоб ви завжди посміхалися! Регион безопасности выезжает на Херсон, отвозит ребятам ЗСУ лодку, мотор «Меркурий». Хочу поблагодарить Коваленко Александра. Вот мы сейчас загружаемся и все будем отвозить на Херсон. Эхолот, весла, сидушки и еще ребятам на Херсон подарок ЗСУ. Вот, прицеп. Это Сергей Каптан, Валерий Мазур. Передаем хлопцам від Карманчука. І причеп. Нехай він вам допоможе.
красавцы, молодцы в Херсоне, придумали. Хочу подякувати Коваленку Олександру за допомогу Збройним силам. Разом приближаємо перемогу. Хочу звернутися до інших, хто може чим допомогти. Нам треба металеві, легкі, 4-6-10 місні човни, бажано з двигунами, повної комплектації. Якось треба швидше прискорити цю перемогу. Всім буде спокійніше і вам, і нам. Вперед до перемоги. Дякую за розуміння, за допомогу. Вопрос такой, резиновый не надо вообще? Хай, если есть возможность гумовые, на 10 місцеві тоже треба. Мы на них шукаем двигуны. Мне тоже треба для ведения разведки, до разведки. Дуже у нас великий, широкий спектр по наступу, в основном каналы, невеличкі протоки. Треба и гумовые тоже для проведения до разведки і та розвідки. Тобто багато мінно-вибухових загорожень. Тобто нас сапери нуждаються також в гумових чоботах, типу L1, рибацькі такі, щоб по груди. Якщо є можливість такі костюми передати, будь ласка, будемо дуже дякувати. Бо там, де будемо працювати, заболочена місцевість. Тобто вище по коліна, болото, вода. Буду дуже просити, дякувати за розуміння і поминання. Слава Україні! Слава Україні! Героям слава! Мы были сегодня в Херсоне, отвозили ребятам ЗСУ лодку, южанку и мотор 30-й. Расскажу маленькое предисловие. Ну, не знаю, покажет эта телекомпания визит или нет, но она всегда показывает правду, которую я говорю, показываю. И всегда показывают те ролики, которые я им скидываю. Спасибо вам большое, телекомпания «Визит». Ну, это было маленькое предисловие. Мы с Сашей, когда приехали в Херсон, возле знака «Херсон» ждали военных, которые должны были нас встретить и привезти на точку разгрузки. Но мы часа два там стояли, да. Самое интересное, приезжают уникумы, я не знаю, как их называть, которые приезжают, вышли возле знака «Херсон», пофотографировались, потом пошли, переоделись, одели бронежилеты, одели разгрузки, одели форму, пофоткали, сели в машину назад легковые, развернулись и уехали. Так что будьте внимательны и проверяйте каждого волонтера, каждого, который говорит «я помогаю». Прежде чем перечислять ему деньги, вы посмотрите его предысторию. Потому что не все волонтеры честные и порядочные по отношению к украинскому народу. Саш, хочешь что-то добавить? Делайте здравые выборы, здравую помощь. Ну, я вам рассказал, как оно есть. Так что спасибо вам всем, что вы помогаете. Слава Украине, Александр! Героям слава! Шановні мешканці Кременчука і всі, хто нас бачить! Силою Божою ми єдині, брати і сестри, діти нашого великого Бога, покликані ним до святого життя. Може, дехто ще до цього не дійшов, але ми віримо, що на шляху. І одного разу ми всі, коли покличе Господь, будемо на небі. Разом, поруч, і там вже не буде того, що нас відрізняє один від одного. Це тут ми іще трохи різні, у нас різний одяг, різне відношення і ставлення до Бога, до церкви, один до одного. І Бог такими нас створив, кожен з нас особистість. І кожного з нас, що дуже важливо, він любить однаково. Ти нині, Владико, почуй нас, що молимось до тебе. Зміцни силою твоєю побожний народ наш український. Благослови наші справи, примнож славу нашу перемогою над ворогами нашими. Зміцни всемогутньою твоєю правицею
державу нашу європейську, Україну. Землі нашої рідної України, які знаходяться на сході, сьогодні потерпають від великої води. Російські загарбники вчинили екоцид, зруйнувавши Каховську дамбу. Багато людей загинуло. Невинно убієнний Господи, то благослови серця тих, хто втратив близьких людей, щоб від Тебе прийшла розрада. Господи, щоб ті ракети, що зараз злетіли, там і впали в ім'я Ісуса. Щоб ворожі ракети розвернулися і полетіли туди, хто їх випустив, в ім'я Ісуса Христа, прямо зараз. Щоб ця повітряна тривога була проти ворога. Щоб наші доблесні ППО знищили все до останньої. Ракети запущені, Господи, і щоб ворог зрозумів, ніхто і ніщо не зможе зруйнувати нашу віру, нашу довіру Тобі, наш Господь. Боже, благослови Україну. Зціли зруйноване. Дай сили відновити і повстати знову в силі і красоті і Твоїй могутності. Боже, дай нам розуміння сприймати один одного такими, як ми є, з його видіннями ситуацій і життя. І дай нам бути тими, хто приймає. Тож, разом до перемоги. Благословіння всім. На цей тиждень сили Божої, Божого захисту, мудрості, в розумінні того, що відбувається і в словах, і в чинках. Благословіння всім нам і благодаті Божої. Від сьогодні у вірян починається короткий і не вельми суворий піст – Петрів піст. Петрівка – Петропавлівський чи Апостольський піст або піст на Петра і Павла – завжди припадає на другий після Трійці понеділок та завершується напередодні Дня пам'яті Петра і Павла. Заборона у їжі у цей період не дуже сувора. У народі найчастіше можна почути назву Петрівка. Щороку тривалість цього посту різна, адже залежить від того, коли саме віряни святкують Великдень і Трійцю. Отже, цьогоріч піст триватиме із понеділка 12 червня і завершиться він напередодні свята Петра і Павла, яке у церковному календарі завжди припадає на 12 липня. Згідно із церковними переказами, Петро народився у родині рибалки, а тому в народі його вважали покровителем рибалок. З цієї причини у церкві дозволяють вірянам вживати у Петрів піст рибу в усі дні, окрім середи та п'ятниці. А от грати весілля у цей період часу не рекомендують, як не рекомендують позичати гроші чи, приміром, зістригати волосся. А ще розповімо вам про цікаву прикмету. Вважається, що якщо у перший день посту, а це саме сьогодні, піде дощ, буде добрий врожай. Якщо ж за цей день три рази піде дощ, рік буде вдалим в усьому. На що і сподіваємось. За прогнозами синоптиків, у вівторок 13 червня небосхил над Кременчуком не потішить нас з вами своєю блакиттю. Протягом всього дня небо буде вкритим сірими хмарами, але сонце час від часу буде визирати поміж них. Температура повітря сягне 12 градусів вночі, а вдень стовпчик термометра підніметься до позначки плюс 23. Спеціалісти також прогнозують східний та північно-східний вітер з поривами, які сягнуть швидкості до 7 метрів за секунду. Але щодо опадів, то цього вівторка їх чекати не варто. А народні прикмети голосять, якщо 13 червня вранці багато роси, то це до ясної погоди. Відтак, незважаючи на малохмарний небосхил, насолоджуємось черговим літнім днем.